Пальне на українських автозаправках знову подорожчало. Відтепер літр 95-го бензину вже коштує 28 гривень. Чому ціни зростають та як черкащани економлять? Дізнавався Віталія Ністратенко. Літр 95-го бензину коштує 28 гривень. Диспаливо – на 2 гривні дешевше. Найвигідніше заправлятися зрідженим газом. Коштує він 13 гривень за літр. Черкащанка Анастасія нещодавно почала використовувати цей вид палива. Проте каже, встановлення газової системи на авто влетіло в копійку. Це задоволення не з дешевих. Це коштує більше 300 доларів. Для того, щоб установити газ на автівку, це коштує більше 300 доларів, але це значно економніше, як я вже зараз зрозуміла. Тому і зараз я використовую газ. На станції техобслуговування кажуть, переобладнувати автомобіль на газ варто доручати лише професіоналам. Завжди є люди, які не хочуть їхати обслуговуватись до, як ви кажете, професіоналів, які знають, що треба робити. Ну і вилазять потім такими і великими, і більшими проблемами. Аліна Тарасова працює менеджером СТО майже 10 років. Каже, бували випадки, коли автомобілі загоряли через витік газу. Але переконує, за умови професійного апгрейду, цей вид палива має переваги і над бензином, і над диспаливом. Першою перевагою це є більш дешева ціна на газ, порівнюючи з бензином та дизельним паливом. По-друге, більш екологічніша система, що дозволяє менш травмувати машину при експлуатації. Купність, яка знову ж таки дозволить зекономити кошти в подальшому при експлуатації автомобілю. Експерти пояснюють, дорожчання пального логічне, оскільки здорожчала нафта та схудла гривня. Останнє здорожчання пального пов'язано насамперед з збільшенням вартості еталонної марки «Brent», яка є базою для формування цін на нафту в нашій півкулі, та девальвацією гривні. Еталонна марка «Brent», щоб ви розуміли, у липні коштувала 48 доларів за барель, зараз 63. Таким чином вона здорожчала, якщо в відсотках, десь на трохи менше третини. Експерт впевнений, чекати в найближчий час зростання ціни пального не варто. Тобто, якщо курс національної валюти буде стабільним, десь на сьогоднішньому рівні 26,70, і нафта буде на рівні 63-60 саме барель, то ціна може не змінюватися. Якщо нафта буде дешевшати, за прогнозами деяких експертів, то ціна може за декілька місяців знизитися. Віталія Ністратенко, Сергій Резніченко, Максим Шевченко. Черкаська служба новин.